Голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець завітав до родини Бондарів, що на Сквирщині. У Іванівській загальноосвітній школі відбулася лінійка пам'яті, присвячена відкриттю меморіальної стіни воїнам АТО. Меморіальну дошку пам'яті відкрили на Тетіївщині герою Володимиру Юрченку з Кашпарівки. Поліціянти спіймали злочинця, що грабував тетіївчан. Рубрика «Ювілеї і ювіляри». 65-та зима завітала в оселю Наталії Васильівни Кравчук з Кривця. По завершенні інформаційного випуску новин – програма «Доля» про родину Володимира Івановича та Павлини Васильівни Мерзлюків.